Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про свято до Дня Святого Миколая, яке влаштують у Дніпрі для родин та дітей загиблих героїв. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії співзасновниця благодійного фонду ТАПС Лілія Кравець та комунікаційниця благодійного фонду ТАПС Кристина Шевцова-Брижицька. Вітаю вас! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що саме готуєте до Дня Святого Миколая, як виникла ідея підготовки такого свята для дітей та родин загиблих? Так, по-перше, трохи переправлю вас. Мене звуть Юлія Каренченка, і я керівник Лазертаг-центру. У локації в Дніпрі центру унікальних розваг «Перший легіон». Саме там і буде проходити захід, який ми організовуємо. Як виникла ідея? Це вже, мабуть, стало традицією. У «Першому легіоні» ми кожен рік організовуємо подібні заходи. Але в цьому році особлива така тема, особливі гості, дітки загиблих героїв. Ось тому вирішили зробити це більш масштабно і більш охопити більше діточок. Ось тому об'єдналися з фондом ТАПС і разом робимо цю добру справу. Масштабніше, так, уже свято для масштабніше дітей. Масштабніше і насиченіше. Насиченіше, так, хочеться це провести. Отак. Так, пані Кристіно, розкажіть, будь ласка, про це об'єднання, як це сталося і що саме готуєте для глядачів? Ми, благодійний фонд ТАПС, опікуємося родинами загиблих героїв, і наші друзі «Перший легіон» запропонували нам провести таке масштабне свято для діточок у них на локації, бо це дуже цікава локація. І ми стосовно цього заходу зустрілись, порозмовляли і придумали дуже багато класних розваг, дуже класне наповнення цього свята і стали запрошувати діточок з нашого фонду. Ми будемо проводити це свято для категорії дітей від 7 до 14 років, тобто кожен з дітей знайде для себе щось дуже цікаве. Комусь більш буде цікавіше побігати по лазертагу, комусь святкова програма з казковими героями, гарними декораціями і не тільки. Тому, власне, і вирішили це створити. Як саме обирали категорії цих дітей, які мають потрапити на це свято? Адже всіх охопити доволі складно. Так, звісно, складно, але ми в придвір'ї новорічних свят вирішили розділити ці категорії, і для кожної з них ми організовуємо з різними партнерами та друзями цікаві та різні заходи. Тобто у нас буде захід 2 грудня, теж це Святий Миколай, але це буде свято для наймолодшої категорії діточок від 4 до 7 років. А ось якраз з легіоном сумісно це буде свято для діточок трошки старших вікових категорій. А також ми плануємо ще провести деякі захиди для підлітків. У нас це є зовсім окремою категорією, тому що на базі ТАПСу у нас є такий цікавий проєкт «ТАПС Молодь», де ми намагаємося зібрати всіх підлітків, тому що підлітки – це найвразливіша категорія дітей, які перенесли військову втрату. І тому ми намагаємося зробити такий проект, де ми їх об'єднуємо, і це зовсім інша тематика, але вона має місце у нас бути. Пані Юлія, хочеться детальніше дізнатися, що саме буде представлено глядачам, що то, хто там буде задіяно, які локації? Ще раз скажу, що це буде локація на Запорізькому шосе. Це одна така наша ведуча локація, дуже така потужна і велика. Там затишно, тепло, дуже креативне таке простір креативний. Ось. І що саме, ми вирішили подарувати таку
казку фантазійну. Програма буде 2,5 години. Так, і це свято буде за мотивами такої казки чи фільму «Чарлі і шоколадна фабрика». Хто дивився, це така яскрава феєрія. Ось ми адаптували це під діток, під сучасність. Так. Що саме буде? Буде дуже круто, дуже цікаво. Ну, по-перше, це командна гра лазертаг з Віллі Вонка. Віллі Вонка, це, якщо ми пам'ятаємо, так, це був власник шоколадної тієї самої фабрики по фільму. Ось, тому він буде зустрічати, він буде проводити з дітьми всілякі такі розваги. Круті розваги. Так. Якщо конкретніше, лазертаг з Віллі Вонка, гра на інтуїцію Дзига, буде збір шоколадних кульок. Зараз згадуйте, так, програма феєрична. Так, божевільна ковзанка буде без снігу. Ось, а лід буде? Лід, ну, такий є, в уяві. Ага. Буде все безопасно, все буде круто. Ось, і завершимо ми все це, така вишенька на торті. Це буде шоу таких от неонових барабанів з народом Умпа-Лумпа. А ми цим народом і будемо. Зараз народ Умпа-Лумпа – це були такі маленькі, дуже такі трудяжкі люди з цього фільму. Ось, от ми будемо цим народом, ми будемо обіймати і максимально вкладати в наших діток. Да. Так, чи так. Не буде там Святого Миколая, подарунки від нього? Ні, ми вирішили, що Святий Миколай, ми про нього, звісно, скажемо, але його там не буде. А подарунки будуть. Будуть, буде багато подарунків. Зараз ми з фондом ТАПС підключаємо дуже багато партнерів, які з нами, така потужна команда, ось, і небайдужі люди, і сумісно такий подарунковий фонд робимо, ось, ще працюємо над цим, дуже хочеться, щоб максимально було багато подарунків, щоб діти вийшли з цього свята з просто палаючими очима і були дуже раджені на позитив. Так, так, так. Пані Крістіно, розкажіть, що там ще буде представлено і скільки вже дітей ви якби охопили для цього свята, задіяли, щоб вони брали участь? Так, окрім того, що це буде дуже феєричне, класне шоу від Першого легіону, насичена дуже програма, у нас також є наші друзі-партнери, це Warfamily, які будуть пригощати діточок піцею та різнокольоровими пончиками. Це дуже буде смачно і, ну, може, не дуже корисно, але дуже весело. Тому ще ось хочеться дуже відмітити цих ребят, які нам допомагають на кожному заході, вони завжди забезпечують нас їжею. На жаль, вони не змогли бути присутніми сьогодні з нами, бо дуже багато роботи. Треба ж ці пончики і піцу ще напекти. Так. Так, ще окрім цього, також будуть задіяні трошки батьки. Вони будуть залучені до флешмобу з дітками наприкінці цього шоу, цього дня. І ще також подарунки, солодкі, куди без солодких подарунків, це ж Миколай святий. Ось цим ми і напам'ятаємо їм про Святого Миколая. Як же потрапити на свято тим, хто нас дивиться, хто зацікавився, хто хоче опинитись у цій касі? Так, треба відмітити, що це тільки для діточок загиблих героїв, тому це окрема категорія, бо зараз до нас все місто піде. Це окрема категорія, на жаль, така категорія, вона дуже
велика, і вона є. І якщо вони нас побачать, почують, то вони можуть перейти до нас у соціальні мережі, і там у нас є посилання на реєстрацію. Це звичайна Google форма, де потрібно вказати лише ПІП дитини, вік і контакт батьків когось, хто з нею прийде або привезе її. Наразі ми взагалі планували 70 дітей. Але на сьогоднішній день щось ця цифра все росте і росте, і, мабуть, ми після цієї прес-конференції будемо з першим легіоном спілкуватись, чи візьмуть ще вони трошки більше діточок, щоб може розширити до 80 або, ну, може і 100 навіть, якщо влізе. Тому що попит дуже великий, і дітей хоче прийти на свято дуже багато. На жаль, їх дуже багато. Дійсно, ця категорія особливої уваги потребує. Можливо, у вас так? Я доповню питання. ТАПС реєструє у себе. Ми також до цього долучилися, і можна, якщо є такі діти, які потребують попасти на це свято, можна також зареєструватися у нас на наших соцсетях, соцмережах «1легіон.ua». В шапці профіля ми розмістили ссилочку, яка перекидує на ту саму реєстрацію, да, про яку каже Христина ТАПС. Ось. Так. Тому можна з деяких площадок, ось, дуже ще збираємо, да? Збираємо. Ну, будемо дивитися, триває реєстрація, як робити, зазначте, можливо, два зробимо заходи. Може, і два, так, взагалі. Можливо, на кілька днів розділити просто це свято і радість для дітей. Допоки триває реєстрація, крайній термін. Крайній термін реєстрації – це буде 1 грудня. Угу. Ми приймаємо заявки до 1 грудня, тому що декілька днів є на те, щоб зареєструватися і потрапити на свято. Якісь вимоги до учасників є? Можливо, там треба тільки з батьками або там якісь певні правила поведінки там? Ні, якихось таких вимог немає, тільки одна вимога – це дітки категорії, які втратили, на жаль, батьків на війні. Пані Юлію, ви зазначали момент щодо безпеки, чи є там укриття у разі тривоги? Звісно, є укриття, тому саме на цієї локації ми проводимо цей захід. Захід є укриття і доволі таке комфортне, тепле, тому зовсім не хвилюємося у цьому сенсі. Ми дуже сподіваємося, що ніхто не зіпсує нам це свято, так, і не буде ніяких повітряних тривог і іншого. Знаєте, перед кожним таким заходом ми просто отак от робимо ручками і тримаємо кулачки, і, ну, поки нам вдається, вдається якось намолити, і, ну, як правило, під такі заходи не буває тривог, так, але можливо всяке, тому ми готові і до укриття теж. Віримо і сподіваємося, що ворог не завадить дитячому святу. Можливо, навіть там продовжимо в укритті проводити свято. Все можливо. Як діти це сприймуть? Так? Вони будуть задіяні, їм буде цікаво, вони поринуть в казку, і це все може продовжуватись у будь-якому місці. Головне – сконтактувати з ними. І хочеться дізнатись про подальші плани. Можливо, ви плануєте ще на Новий рік для інших категорій дітей або родин таки, подібних робити заходи, можливо, такі ж самі свята організовувати. Ну, ми, звісно, у нас є ще такі категорії, окрім там дітей та і подібних, да, категорій. У нас ще є батьки, у нас ще є дружини. Для них також проводять окремі заходи. Це теплі зустрічі, це спілкування, це зустрічі з психологами, це подарунки, і це також все буде під Новий рік. Ми плануємо, у нас в соцмережах можна побачити всі анонси, тому всі, хто потребує допомоги або їм, ну, вони, на жаль, підпали під таку категорію, вони можуть перейти до наших соцмереж і там зі всім ознайомитись – датами, анкетами, реєстраціями, планами і так далі. Розуміло. Анонсуйте тоді наостанок, де, коли, о котрій відбудеться це свято для родин та дітей загиблих героїв. Це свято буде проходити
6 грудня, початок у нас о 12 дня, локація «Перший легіон», Запорізьке шосе 53Б. Вивіска «Лазертаг Центр», дуже важливо, хто буде шукати і не знаходити. Ось. Це таке величезне здання, якби так, будівля. Але враховуючи те, скільки там буде дітей, то їх можна буде побачити одразу і зрозуміти, що вам туди. Так, так. Маячок, дітки, так. Щасливі, усміхнені. Так. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про свято до Дня Святого Миколая, яке влаштують у Дніпрі для родин та дітей загиблих героїв. Гостях нашої студії були керівниця локації «Лазертаг-центр» Юлія Керенченко та комунікаційниця благодійного фонду ТАПС Кристина Шевцова-Брижицька. Дякую, що завітали. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv.media/відкрите і читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.